Супер. Це чудово. Тож, знову всіх вітаю на відкритому засіданні Української Асоціації поведінкових аналітиків. В нас сьогодні наступна програма. Оля Малікова розповість про зміни у статуті нашої організації. Ми трошки змінили для того, щоб зручніше було виконувати нашу діяльність, щоб ми були більш активними. Я розповім про умови членства, це пов'язано зі змінами у статуті. Також я розповім стисло про те, чим ми займалися останній рік, і про наші плани на наступний рік. І вишенькою на нашому торті буде доповідь директора International Behavior Analysts Organization, міжнародної організації поведінкових аналітиків Майкла Мюллера, про те, навіщо і яким чином нам вступати в отримувати міжнародну сертифікацію і вступати до лав Міжнародної організації поведінкових аналітиків. Тож, можемо починати. Олечка, даю тобі слово. Так, вітаю ще раз, колеги. Я буду швиденько, щоб ми встигли до Майкла Мюллера. Так, гучна в нас була заява про зміни в статуті. Насправді, не так їх там було багато, їх важче зробити, ніж там було самих змін. Але одна з ключових змін, тобто ми не змінюємо нічого, що стосується напрямків діяльності, нашої місії, візії. У нас були деякі зміни в керівному складі організації, враховуючи певні обставини, виїзди людей за кордон і неможливість здійснювати свою діяльність. Але з ключового, те, що стосується членів організації, оскільки ми маємо дуже амбітні плани на наступний рік і загалом подальшу діяльність, про це Алла вам доповість окремо, враховуючи те, що в нас є така досить вже непогана кількість членів організації, ми разом з юристами внесли таку певну зміну, яка називається делегування повноважень. Про що йде мова? Оскільки всі, хто є членом організації, мають і право голосу, і зобов'язані, наприклад, бути присутніми на зборах загальних, які проводяться, відповідно, брати участь в діяльності організації, кожен член має засвідчувати свою присутність, зокрема, на зборах, підписом або живим, тобто прийти підписати протокол, і ми одразу розуміємо, що це неможливо, тому що ми проводимо зустрічі в онлайні, ми всі розкидані не тільки по містах України, а ще й по країнах, можливо, навіть по континентах, то, відповідно, це дуже важко, або електронно-цифровим підписом, що теж технічно непросто, тобто треба мати якусь автентифікацію там або через Дію це робити, або через якусь банківську систему, що, коротше, теж досить складно. Тому ми хочемо вам запропонувати таку річ, як делегування повноважень. Тобто ми обираємо декілька людей з таких постійних активних наших учасників організації, і кожному з цих учасників певна група членів асоціації делегує свої повноваження. Просто пише заяву, що я, наприклад, Малікова Ольга Володимирівна, делегую свої повноваження Москалець Аллі, якось там і по батькові, Сергіївні, згадала, і, відповідно, від свого імені дозволяю представляти мої інтереси. Це не значить, що ви позбавляєтесь якихось прав, або там за вас виключають з реєстрів, або щось за вашими спинами хтось буде здійснювати страшне і брати кредити на ваші імена, іпотеки і так далі. Просто за рахунок цього нам буде простіше проводити збори, збирати підписи, тому що все-таки ми хочемо, щоб наша діяльність здійснювалася відповідно до законодавства, і у нас є в цьому така обов'язкова необхідність. І, зокрема, це ще й зумовлено тим, що збори організації, вони вважаються дійсними, якщо була присутня не менше половини членів організації. Давайте враховувати, що це непросто, скажімо так, тому це основна така зміна, яка відбувається у нас
стосовно нашого статуту. Також ми змінили адресу юридичну. Не думаю, що теж це дуже якось вплине на вас, тому що навряд чи ви знали нашу попередню адресу. Але вона знаходиться так само в місті Києві, просто на іншій вулиці. Таким чином ми будемо трішечки економити наші операційні витрати, тому що до цього нам доводилося сплачувати досить немалу суму кожен рік за цю юридичну адресу, яку ми мали. То тепер в нас є можливість це робити безкоштовно, і це великий плюс, принаймні для нас так точно. По статуту більше кардинальних змін у нас не відбулося. Наразі поки що в нас залишається той самий склад. Я є виконавчим директором нашої організації, але є у нас президентом, президенткою, будемо говорити все-таки красиво. І, відповідно, на цьому якби глобально все. Ще одна у нас зміна, яка вже безпосередньо буде торкатися вас як учасників і членів нашої організації, це платне членство, яке в нас буде розпочинатися з наступного року. Буде єдиний річний внесок у сумі 500 гривень. Для того, щоб зрозуміти, на що будуть йти ці кошти. Ці кошти будуть йти в першу чергу на операційні витрати, такі, зокрема, як бухгалтерські аудиторські послуги, які до цього ми сплачували поки що власними силами. Це буде утримання сайту, обслуговування сайту, це з таких постійних операційних витрат. І інші поточні види діяльності, про які Алла вам трішки пізніше розповість більш детально. Таким чином, нам потрібно буде від вас на наступний рік отримати повторну заяву на членство, якщо ви погоджуєтесь так, бути членом і сплачувати членський внесок 500 гривень один раз на рік. Ще раз проговорюся, щоб хтось не думав, що це буде раз на місяць. І, відповідно, також я би попросила, вже забігаючи наперед, поновити вашу інформацію, якщо у вас були якісь зміни, наприклад, ви змінили місце проживання, можливо, ви змінили країну, можливо, ви пройшли іще якесь навчання і хочете про це повідомити. У багатьох наших членів в реєстрі немає фотографій, це так сумно виглядає, так гортаєш, і потім люди такі просто з іменами і без фоточок. Нам би хотілося, щоб всі бачили, які ви гарні і які ви причудові. Тому, відповідно, таку інформацію теж, якщо у вас щось змінилося, або ви хочете щось додати, то, будь ласка, ми будемо просити вас поновити. І щоб я вже закінчила тоді свою промову, але якщо ти не проти, я вже як то від себе додам. Я хочу зробити бонус для членів нашої асоціації, і якщо ви точніше, я думаю, що ви в курсі, що в нас була конференція не так давно, поведінково-аналітична. Я робила там доповідь про універсальний протокол, в межах якого ми працюємо, зокрема, по Хенлі, називаємо це так, по-людськи це називається ПФА-СБТ або практично функціональний аналіз тренінг з опорою на навички, ПФА-тон. І оскільки така доповідь в мене була трішечки звужена і дуже швидка, то я хочу провести окремо, це безкоштовно буде, зустріч для членів, виключно для членів організації, на якій ми поговоримо про універсальний протокол. Я поділюся якимись своїми ідеями або досвідом його реалізації в різних умовах, переважно з акцентом на те, як ми це практикуємо в роботі з батьками в більшій мірі, ніж, наприклад, зокрема, з персоналом. І я думаю, що це вам буде цікаво. Орієнтовно це буде десь в кінці грудня, то ми повідомимо, так, розповсюдимо в групі, на Фейсбуці, в Телеграмі, тому це буде вам такий новорічний подарунок і бонус. Також ми запланували ще деякі навчальні, такі просвітницькі, давайте назвемо їх так, заходи, разом там з Мариною Булганбаєвою, але ця інформація буде трішечки пізніше, і це вже буде на наступний рік певний такий план подій. Здається, я про все вже сказала, але тому я передаю швиденько тобі слово, щоб ми встигли до Майкла. Дякую, Оля. Дякую всім, хто уважно слухав. І тепер я до технічних моментів про вступ до наших лав.
На нашому сайті, зараз я почну показувати наш екран, світочніше нам. Так, тобто в нас є сайт, на якому в нас є критерії професійної компетенції, поведінкових аналітиків. В нас можливі будуть з часом трошки змінені наші критерії професійної компетенції, тому що ми будемо займатися детальним пропрацюванням компетенцій поведінкового аналітика і поведінкового інструктора. Про наш вступ, значить, стати учасником, ця кнопочка у нас є на головній сторінці нашого сайту, якщо і на решті сторінок ви теж зможете знайти цю кнопочку. Якщо ви переходите по ній, ви зможете побачити умови нашого членства, але згідно зі змінами у статуті ми трошки їх оновимо. Зараз це ще застаріла інформація, але я думаю, що до кінця року ми це зробимо. Залишиться поки що дійсне членство і асоційоване членство, і в нас тут є дві форми на посилання, де ви заповнюєте інформацію про себе. Це те, про що Ольга говорила. За цими посиланнями ви можете оновити інформацію і подати заявку. Стосовно юридичної сторони, для того, щоб тобто технічно, щоб подати заявку, нам треба, щоб вона була в електронному вигляді відскановано, тобто у нас буде зразок самої заявки, яку ви зможете завантажити з нашого сайту і, наприклад, вдрукувати там своє ім'я, але підписати прямо своїми руками особисто, відсканувати і відправити нам на пошту електронну адресу теж можна буде знайти на сторінці контакти. І нам обов'язково треба буде, це після консультації з юристами ми з'ясували, що нам треба буде врешті-решт зібрати ваші заяви фізично, щоб вони в нас були. Ніхто нас за горло зараз тримати не буде, ми можемо не дуже сильно поспішати з цим, але це треба буде зробити. Для того, щоб передати повноваження, тобто це те знову, що нам сказали юристи, як це треба робити. Нам треба буде, щоб ця заява, вона буде теж опублікована, або може бути, ми можемо обговорити це в нашому телеграм-чаті, як буде зручніше, чи опублікувати, мабуть, все ж таки на сайті заяву про передачу повноважень, яку оце один раз вам треба буде підписати електронним підписом або фізично і принести нам цю заяву про те, що ви передаєте повноваження певному члену організації, який буде представляти ваші інтереси в нашій організації. Цих людей, я думаю, може бути 3 людини, тобто це буде точно я, це люди, які готові приймати ці повноваження. Ми теж озвучимо, хто це буде. Поки що ми точно знаємо, що на це готова я, на це готова Ольга Малікова. Ми сподіваємося, що, наприклад, Маріна Болганбаєва теж відгукнеться, можливо, Аня Перекацій теж відгукнеться і буде готова представляти інтереси певної групи людей. То ми це будемо обговорювати, і ви будете писати заяви на те, що ви передаєте повноваження певній особі. Ця певна особа буде постійно приймати участь у наших засіданнях, підписувати протоколи, тому нам треба, щоб ця особа точно мала електронний підпис. Тож, оці всі зміни, вони стосуються того, що якщо у нас офіційно, юридично всі будуть прозоро являтися членами нашої організації, то всі повинні це підписувати. Це важко, за кожним не набігаєшся, і тому у нас такі будуть зміни. Обов'язково ми будемо вимагати підтвердження вашого рівня кваліфікації, тобто для поновлення вашого членства в організації. Обов'язково будемо вимагати підтвердження, що ви маєте підтримку з боку супервізора або куратора, який теж має супервізії або набрав певну кількість супервізій і має певну компетенцію для того, щоб підтримувати, наприклад, інструктора. Далі.
тобто це з членством і з передачею повноважень. Те, що стосується нашої діяльності в минулому і в подальшому. Є певні добрі новини. По-перше, я вам зараз покажу документ, який мене дуже порадував, я сподіваюся, що і вас так само. Ми маємо лист від Національної агенції кваліфікації на те, що Кабінет міністрів України затвердив порядку розроблення, введення, дії та перегляду професійних стандартів і дозволяє нам розробити документацію професійного стандарту поведінковий аналітик. В цьому професійному стандарті буде два рівня цієї професії – поведінковий аналітик і поведінковий інструктор. І все. Тож, відповідно до цієї кваліфікації, ми вводимо професію поведінковий аналітик в Державний реєстр професій. Дай нам Бог це зробити, це коштує грошей, тому деякі, я сподіваюся, що ми зможемо трошечки хоча б компенсувати вашими внесками витрати на оцю роботу. Після цього в нас буде розроблений, згідно з цим професійним стандартом, кваліфікаційним стандартом, буде розроблено екзамен кваліфікаційний, який можуть здати усі поведінкові аналітики. Він буде розроблений на базі міжнародної агенції, міжнародної кваліфікаційної агенції. Вони вже мають подібні стандарти для фахівців соціальної роботи, фахівців з раннього втручання. Ми будемо треті. Тож в нас буде такий перший крок свого національного екзамену професійного. Це те, що від нас вимагав борд, і нарешті ми до цього крокуємо впевненими кроками. Ще що в нас, це те, що було зроблено, ще те, що вже зроблено. Я домовилась з видавництвом, яке опікується виданням Купера, тобто нашого основного підручника, про те, що Українська Асоціація поведінкових аналітиків буде мати ексклюзивні права на переклад українською мовою третього видання. Тож, в нас згодом буде український переклад підручника, і на базі цього підручника, я сподіваюся, в нас будуть розроблені ще українські професійні програми. Сподіваюся, що ці програми будуть викладатися в певних університетах. Це можливо, тобто ми крокуємо до того, щоб професія поведінковий аналітик була визнана на державному рівні. Ось. І до наших планів, і ще, да, я вже казала, що ми будемо розробляти кваліфікаційний стандарт, той, що державний, то він, скажімо, буде не такий розлогий, а той стандарт, який буде наш професійний, який буде опублікований на нашому сайті, то в нас буде стандарт, розроблений на кшталт, Олечка, підкажи мені, як на сцені task-list. Відповідно, подібний task-листу, який існує в професійному нашому середовищі, який публікував борд і який зараз публікується в нас, ще з минулого. Українська асоціація поведінкових аналітиків була долучена до розробки кваліфікаційних стандартів, до кваліфікаційного таск-листа для поведінкового аналітика і поведінкового інструктора на європейському рівні. Цей документ існує, на базі цього документа ми можемо розробляти свої національні стандарти. Ось, це і про нашу діяльність в минулому році, і про наші плани на майбутнє.
Зараз я бачу, що до нас доєднався Майкл Мюллер. Hello, Michael. Glad to see you. And let me introduce you for our community. Тож, Майкл є директором і міжнародної організації поведінкових аналітиків. І я хочу ще два слова сказати про те, що є необхідним мати не тільки, ну, на мій погляд, мати не тільки на українському рівні кваліфікаційний стандарт і підтримувати свою кваліфікацію, але і на міжнародному рівні теж мати певну підтримку і підтвердження своєї кваліфікації, тому що переважна більшість наукових досліджень і просування нашої науки знаходиться поки що за кордоном. І все це англійською мовою, тому нам треба підтягуватися до європейських конференцій, можливо, до конференцій в Сполучених Штатах, якщо у когось є такі можливості, але зараз є це і можливим робити онлайн. Тож нам треба презентувати себе в колі наших колег з Європи та Америки на певному рівні, щоб люди розуміли, який наш рівень кваліфікації. Так, і зараз я ще під'єднаю нашу перекладачку Ганну Пшеничку. Вже є, чудово. Ганна, я дуже дякую вам за допомогу нам в нашій роботі. І сподіваюся, що в нас все буде добре з перекладом і з інтернетом. So, Michael, Hannah will translate your speech and will show for everybody our presentation. Так, а для цього. О, все. Ганна, ви можете показувати екран. So you can, now we will start your presentation in Ukrainian language, and you can see you're in English, and Hannah will translate you. Okay, so I can go ahead and pull up my presentation, and then she'll have it there for you in Ukrainian. Is that what we're doing? Я зараз намагаюся, so sorry, just a second, I'm trying to share my screen so I can share the Ukrainian version of the presentation. Чи бачите ви зараз мій екран? Ганна, я бачу вашу аватарку. Алло, ти маєш надати доступ? Я надала. Перед екран, так? Надала, є. Одну секунду, І просто колег, будь ласка, вимкніть мікрофони. У всіх, хто не говорить. Can you all see my screen now? Okay, I think we can start. If you can see my presentation, and I'll be going from slide to slide for you, Michael. Okay, I'm just going to pull up my slideshow then. So let me, hold on. I wanna, there you are. All right, let me. Sorry. I'm trying to find my own presentation. I got too many screens, I think. It's okay. I will tell a little bit about your organization.
Деякі члени Української асоціації поведінкових аналітиків є членами IBO. Це я, наприклад, Софія Ганєвич, Маріна Балганваєва, це ті, яких я точно знаю. Також у нас є декілька інструкторів, які також є членами нашої організації, які так само підтвердили свій рівень кваліфікації в IBO. І наразі в Європі є така тенденція доєднуватися до цієї організації, тому що фахівці дуже хочуть, скажімо так, розмовляти однією мовою і розуміти рівень кваліфікації один одного. Тому що є певна небезпека в тому, що коли будуть розроблятися певні критерії, певні стандарти в кожній окремій країні, то в деяких країнах можуть бути ці стандарти суттєво занижені для того, щоб запросити до себе, до своїх лав більшу кількість фахівців. Так насправді робили ми в Українській асоціації поведінкових аналітиків, бо ми занизили стандарти по супервізіях, наприклад, по кількості супервізій. Але ми досягли те, що до нас змогли приєднатися більше фахівців, і наразі ми поступово будемо підтримувати, ми вже підтримуємо і будемо підтримувати надалі цих фахівців, які будуть підтримувати і покращувати, підвищувати свій рівень кваліфікації. So, Michael, if it is everything all right? I'm good. Yep, thanks. Yes. All right, thank you, everybody, and sorry for the little glitch there. I am honored to be here. Really, it's a pleasure. I appreciate you taking the time this evening to hear about this. It's important, and I'm glad to have your support. So, what I'm going to talk about is kind of the history, the genesis, kind of the beginning of IBAO, why certifications are important, what they are, what they're not, how our system, why our systems, and how our systems have been put in place to make them more accessible while staying important, the standards to be important, and some future directions, and all of the different requirements, and hopefully can answer all of your questions too. So, yeah, let's get started. Sorry, Michael, can you please make this first so I can translate this? Yeah. Thank you. Вітаю, вибачаюся за певні технічні неполадки. Для мене честь бути тут. Я дуже рада, що ви присвячуєте час цьому питанню. І сьогодні я хочу розповісти про витоки міжнародної організації поведінкового аналізу, про те, звідки все починалося, про те, чим є наші сертифікації, чим вони навпаки не є, і про те, за якою траєкторією ми рухаємося просто зараз. So, Hannah, are we doing, I thought you were simultaneously translating. That's why I was going on. So you want me to talk a little bit and then you? Yeah, I guess the idea is it's like several sentences for you and then several sentences for me, because we do not have the technical facilities for simultaneous. Okay, no, not a problem. I just want to make sure we're on the same page. So sorry about that first bit. Appreciate that. All right, cool. Here we go. So the history of IBAO relates directly to BACB's decision to stop certifying people outside of North America. Отже, історія Міжнародної організації поведінкового аналізу безпосередньо пов'язана з рішенням BCBA припинити сертифікацію людей, які знаходяться поза межами Північної Америки. I was doing training in Moldova, your neighbor, in the very first week of January of 2020, and that was immediately after the board's decision. На початку 2020 року, а саме на першому тижні січня, я саме проходив тренінг у Молдові, у сусідній з вами країні, і саме тоді, коротко перед тим, було прийнято це рішення.
This organization there had done a lot of work to get people to come over for training, and they had arranged some grant money through different agencies to help get a couple people certified. And this news was very devastating to them because the timelines of the decision meant that they were not going to be able to get people certified by the BACB. На той момент організація, з якою я працював, змогла за допомогою грантів від певних агенцій організувати сертифікацію для кількох людей. І на той момент вони зібрали в одній локації чимало людей, які хотіли пройти спеціальний тренінг, але з огляду на те, як швидко мало набути чинності це рішення BACB, ми розуміли, що ці люди сертифікацію не зможуть отримати. And so I was there when this news was very fresh. Their emotions were very fresh, and the impact of that decision really kind of touched me in a way that that made me want to, do something to help. So when I got back from that trip, I started to consult with some other people who train and consult internationally, and everybody was having the same reaction. There was just a lot of negativity and a lot of negative feelings based on this board's decision. Отже, на той момент, коли я там знаходився, це була дуже свіжа новина, вона ще викликала дуже гострі емоції, і та реакція, яку я побачив, вона викликала в мене зворушення і бажання щось діяти, тому одразу після свого повернення я почав консультуватися з людьми, які займалися організацією подібних речей на міжнародному рівні, і дізнався, що, в принципі, всі вони поділяють мої почуття. Було дуже багато саме негативної реакції на це рішення. And everybody had a similar experience, which is surprising at the time. It's no longer surprising, but I didn't realize in January of 2020 how difficult it really was for people outside of North America to obtain the BACB certifications. І всі одні згадували про один і той самий фактор. На той момент, у січні 2020 року, це ще було для мене дивно, але тепер я розумію, як з'ясовується, було важко для людей, які знаходилися поза межами Північної Америки, отримати сертифікацію. The BACB has on their website the number of people that are certified in each of their different certifications in all the different countries. And if you take out North America, UK, and Australia, if you look at the certifications in the entire rest of the world, they only certified 8,000 people in the last 13 years. На сайті BACB можна знайти дані, скільки людей в яких країнах отримали які саме сертифікати, і якщо не враховувати сертифікати, видані у Північній Америці, Великобританії та Австралії, за останні 13 років сертифікати отримало всього-навсього 8,000 осіб. So in the United States, there's 220,000 people that are certified. And in the rest, I mean, in 150 other countries, there's 8,000. Отже, тільки у США людей, які мають сертифікацію, близько 220 тисяч. У той самий час у решті країн це близько 150 країн, таких людей тільки 8 тисяч. So we created IVAO in January of 2020 to prepare for the ACB's deadline of January 2023. Отже, ми створили організацію IBAO на початку 2020 року для того, щоб підготуватися до дедлайну, який встановила BACB, тобто січня 2023 року. So our goal from the very beginning was to create culturally relevant standards and to address the problems with people outside of North America obtaining certifications in ABA. Від самого початку наша мета полягала в тому, щоб створити культурно релевантні стандарти та вирішити проблеми, з якими стикаються люди, що знаходяться поза Північною Америкою, які хочуть отримати сертифікацію BACB. So there's three different terms that are
that are quite different, that are sometimes unfortunately confused. So I just want to speak for a minute on the difference between a certificate, a certification, and a license. Отже, існують три терміни, які досить часто плутають, і я хотів би приділити трохи часу відмінностям між термінами сертифікат, сертифікація та ліцензія. So a certificate is typically something that's given at the end of a course. So for instance, after this, if you're provided a CEU certificate, that means that you attended. It doesn't mean that you mastered the information. It typically means that you showed up for it. Отже, сертифікат зазвичай видається за фактом завершення чогось. Якщо ви отримали певний сертифікат, це не свідчить про те, що ви засвоїли якісь знання, він свідчить саме про те, що ви були на івенті або на курсах. So anytime you get a certificate, it is for something that's voluntary. You chose to do it. You chose to come to this training. You spent an hour this evening with me, and it's totally voluntary. You didn't have to be here. That's a certificate program. Сертифікат видається за щось, що ви робите добровільно. Скажімо, зараз ви вирішили пройти цей тренінг, приділити цьому годину побути зі мною, за це ви отримаєте сертифікат, і добровільність тут є дуже важливим фактором. Certification, although it sounds the same or sounds very similar, is quite different. A certification typically requires mastery of an entire knowledge area, typically of an industry or a job role, and that mastery is evaluated through an examination. Сертифікація досить подібне слово, фонетично звучить подібно, але насправді це дещо інше поняття. Сертифікація передбачає знання в певної області, наявність якихось умінь, які саме і підтверджуються цією сертифікацією. Тобто це саме галузеві знання. And with most certification programs, there are requirements that have to be met before you can get to the exam. And these are typically education, experience, other learning activities, and then you get to take the exam. Здебільшого для того, щоб пройти сертифікаційну екзаменацію, вам треба спочатку виконати певні вимоги. Зазвичай ці вимоги стосуються освіти та досвіду. With the certification, there's also post-exam requirements in order to maintain the certification. For us, as we'll talk about, there's mentorship, there's CEUs. Також для сертифікації важлива наявність післяекзаменаційних вимог, тобто вимог, які необхідні для того, щоб сертифікація залишалася чинною. Для нас це зазвичай менторство або певні курси підвищення кваліфікації. But it's also very, very important to realize that certifications are also voluntary. No one has to be certified. It's a voluntary effort. And there are good reasons to do it, but nobody has to do it. При цьому також важливо розуміти, що сертифікація є добровольною, тобто ніхто не є змушеним проходити сертифікацію. Зазвичай люди мають дуже переконливі причини, з яких вони хочуть отримати сертифікацію, але вони не змушені це робити. A license, which is often confused with certification, is quite different. A license is government recognition and government regulation of an industry. This is state regulation of your field. Ліцензію часто плутають із сертифікацією, але це зовсім інше поняття. Ліцензія – це ознака державного визнання та результат регулювання вашої сфери на державному рівні. If there's a license requirement, then the license is required. The government is the gatekeeper. In this situation, the government says someone can practice, this person can practice, this person can't practice. Якщо існує певна вимога щодо ліцензії, це означає, що ліцензія є обов'язковою, це рішення приймається державою, фактично держава каже, ця людина, яка має ліцензію, може практикувати, ця людина практикувати не може. So for instance, in a field like medicine, which is licensed by the government, if someone performs a surgery or performs medical services without a license, that's a criminal act and you can go to jail.
Можемо взяти за приклад медицину, де ліцензія є необхідним фактором для практики. Якщо людина виконує, скажімо, хірургічну операцію або проводить іншу медичну практику, немає ліцензії, вона чинить злочин та може потрапити до в'язниці. In ABA, which is largely unlicensed, if you're running a functional behavioral assessment or teaching with discrete trials or using verbal behavior and reinforcement strategies without a certification, you're not going to jail. Сфера прикладного аналізу поведінки не є ліцензованою. Тобто, якщо ви, скажімо, вживаєте навчання дискретними пробами або вживаєте підкріплення тощо, і при цьому не маєте сертифікації, це не є злочином. So if certifications aren't required, why are they so important? And first of all, as I mentioned, there's really a lack of certified behavior analysts around the world. Отже, в чому полягає важливість сертифікації, якщо вони не є обов'язковими? Перш за все, як я вже казав, у всьому світі спостерігається нестача професіоналів, які мали би сертифікацію. As autism awareness increases, as the acceptability of people with differences increases and perception is more positive, there are more and more people saying that they're using ABA services when they're actually not. Мірою того, як зростає обізнаність спільноти про аутизм та спільнота більш позитивно сприймає відмінність людей, більше людей говорять про те, що використовують послуги ABA, хоча насправді це не відповідає дійсності. There are people who say they are providing ABA services, but in fact, they're doing things that are harmful, unethical, and it's having a very negative impact on the reputation of our field. Існують люди, які кажуть, що вони нібито надають послуги в сфері ABA, проте вони шкодять людині, і вони також є неетичними та завдають шкоди репутації всієї сфери. We hear about things almost every day that are dangerous and harmful, and these things are supposedly done as ABA services, and when the community can't tell who to trust and where to get appropriate information, they get very confused about what ABA is and what it's not. Ми щодня чуємо про певні практики, які є шкідливими та небезпечними, і коли спільнота не має певного інструментарію, щоб відрізнити професіоналів, яким може довіряти, від тих, кому довіряти не може, то постає питання, що таке взагалі ABA, що ним є, що ним не є. So the main reason why certifications are important, even though they're voluntary, is because it applies a very basic level of community protection. Отже, основна причина, з якою ми вважаємо сертифікації важливими, хоча вони є добровільними, це те, що саме вони дозволяють гарантувати хоча б мінімальний рівень захисту спільноти. Consumers of our services, parents, teachers, other caregivers, other professionals, can have a way to determine who's been properly trained, who has the right education, experience, and knowledge to enter our field, and who doesn't. Споживачі наших послуг, батьки, опікуни, педагоги, інші професіонали тощо завдяки сертифікаціям мають змогу з'ясувати, хто має необхідні знання, досвід тощо, і хто їх не має для того, щоб надавати ці послуги. So it's not the case that you can't be a great behavior analyst without a certification, but there's no way for the consumers to know who are the great behavior analysts without certification and who simply doesn't have a certification because they're not a behavior analyst. Справа не в тому, що не можна бути прекрасним поведінковим аналітиком, не маючи сертифікації, вибачте. Справа в тому, що для споживача тільки завдяки сертифікації він може зрозуміти, хто є добрим спеціалістом, і просто, а хто або не є гарним спеціалістом, або просто не має сертифікації. So the more people that have the certification, the more the consumers will know who's inside the bubble
who's properly inside of our industry and who's outside. Отже, що більше людей отримають сертифікацію, то краще споживачі розумітимуть, хто входить у нашу професійну спільноту і хто не є її частиною. Another reason, and something I would not say equally important, but something very important, is it's a professional acknowledgement for the behavior analysts or the behavior therapists. These are people who have dedicated their careers to ABA, and they've spent time, money, and effort to get there, to be recognized this way, and some haven't. So it's a powerful professional recognition for those who have done it correctly. Є також інша причина, може вона і не настільки важлива, але для професіоналів це певний спосіб отримати професійне визнання, оскільки деякі люди присвячують ABA не тільки свою кар'єру, вони вкладають туди час, гроші, зусилля. І якщо вони це зробили і зробили належним чином, то сертифікація – це спосіб це підтвердити із боку професійної спільноти. I got my PhD in 2002, and I was very excited. I mean, it took me a long time. I was very proud of that. I also got my BCBA in 2002, and at the time, I was almost equally proud of that, because from that point forward, I knew if someone looked at my name, those letters would put everything in context. It wasn't just PhD. It was, this is a behavior analyst who has a PhD. And that meant a lot to me then, and it continues to mean a lot to me now. Я захистив свою дисертацію у 2022 році і дуже цим пишався. І також у 2002 я також отримав сертифікацію BCBA. І я також пишався і цим, тому що для мене це означало, що людина, яка дивиться на моє ім'я, вона бачить цю докторську ступень у контексті. Вона знає, що це не просто людина, яка захистила дисертацію, це також поведінковий аналітик. So IBAO currently has certificates and candidates in 77 different countries, all of the continents except Antarctica. Наразі ми маємо людей, які успішно пройшли сертифікацію, та кандидатів на сертифікацію у 77 різних країнах світу. На всіх континентах, окрім Антарктики. So our goal is to create, again, culturally relevant standards, but how do you do that, right? How do you do that and try to affect and be relevant for so many people in so many different places? Отже, як я вже казав, наша мета полягає у створенні культурно-релевантних стандартах, але як саме це зробити, як саме запровадити стандарти, які будуть застосовані до такої великої кількості різних локацій? The answer to that is you get a representative sample of people from around the world. And in the spring of 2020, after we founded the organization, we created a professional advisory board that at the time was 45 behavior analysts from 22 different countries. На це питання є така відповідь. Вам потрібна вибірка із різних країн, яка буде репрезентативною. Отже, навесні 22-го року ми створили професійну консультативну раду, до якої війшло 45 поведінкових аналітиків, які представляли 22 різні країни. And the very first meetings that we had were to understand why it's difficult to obtain certifications outside of North America. What are the barriers? What are the obstacles? What are preventing people from getting these certifications that seem so easily available in the US? Перше засідання було присвячено тому, щоб усвідомити, у чому полягає складність отримання сертифікації, які є бар'єри та перепони, і чому отримати сертифікацію поза Північною Америкою настільки складніше. And this is the list. And this list pertained pretty much to everybody. And it was a little surprising at first, but for different reasons, this was the list. That the previous certifications were very expensive. There was a lack of translated materials.
There were very few test centers. Some countries didn't have a test center at all, which then required international travel and these types of things. There were lack of educational options, specifically university training programs. Exams were expensive, educational differences around the world, and there was a lack of supervisors. Отже, в результаті цих засідань ми отримали список, який спочатку здивував нас, але фактично у всіх локаціях спостерігалися такі бар'єри, як висока вартість екзаменацій, брак перекладу матеріалів, недостатня кількість центрів, у яких можна пройти тестування, брак освітніх можливостей, тобто університетських програм, які надають відповідні послуги, висока вартість самої екзаменації, відмінність освітніх систем у різних країнах та брак супервізорів. So the first advisory board, it was to decide exactly what was important in the field and what wasn't. Do we replicate what the BACB has? Do we go a totally different direction? Should these be autism focused? Should these be general certifications? Should these be totally different? Do we need a doctoral level? Do we need an assistant level? We had no preconceived notion of what was going to come. And after all of the discussions, we came to decide that a behavior analyst and a behavior therapist certification is what was important. Отже, метою цієї консультативної ради стало вирішити, які сертифікації, що саме є важливим, визначити потреби, тобто чи ми хочемо реплікувати те, що пропонує BCBA, або чи хочемо ми фокусуватися саме на аутизмі, або взяти якийсь більш загальний фокус, чи ми орієнтуємось на докторський ступень, чи йдеться про асистентство. І в результаті ми дійшли висновку, що є два основні напрямки, на яких ми хочемо концентруватися. Це поведінковий аналітик та поведінковий терапіст. So the professional advisory board was broken into committees, and the committees each had the responsibility of creating the requirements, the examinations, the approved content provider applications, continuing education requirements, and everything else that was decided. All decisions were made by this representative professional advisory board. Отже, професійна консультативна рада була поділена на комітети, і в рамках комітетів вже приймалися рішення щодо вимог щодо освіти, необхідних компетенцій, щодо тих провайдерів, які можуть постачати затверджені матеріали, щодо курсів підвищення кваліфікації, тощо всі ці вимоги приймалися професійною консультативною радою. Currently, the advisory board has around 90 behavior analysts from about 60 different countries, and we're still organized into different committees that help make decisions about the day-to-day interactions. На сьогоднішній день у складі професійної консультативної ради маємо близько 90 поведінкових аналітиків, які представляють 60 країн, і ми продовжуємо створювати різні комітети, які би фокусувалися на різних питаннях. And very importantly, big thanks both to Alla and Sophie as members of the professional advisory board. Very helpful. Their voices are very strong and impactful. Sophie just served as a subject matter expert in the new upcoming exam revision. So thank you both. Також дуже дякую як членкиням ради Алі та Софії. Ваші голоси дуже чудно. Те, що ви пропонуєте, має вагу. І також окремо хочу подякувати Софії за її діяльність в якості професійного експерта. Yeah, the professional advisory board is this wonderful group because people do get to tell us exactly the way that the conditions are in a particular place. And so the requirements that we have are based on this knowledge from around the world. And it's led to flexibility. It's led to changes from the existing board, and it's been successful because people are now able to access certifications where they haven't been able to previously.
Ми дуже тішимося, тому що маємо професійну консультативну раду, оскільки її члени інформують нас про ситуацію, таку, яка вона є насправді. Отже, ми маємо можливість приймати рішення та вживати заходів відповідно до ситуації. Завдяки цьому ці заходи мають певну вагу, вони приносять користь, і наразі люди мають доступ до сертифікацій, до яких раніше доступу не мали. And that very top picture right there is when Alla and I met in Tampere, Finland, at the European Association for Behavior Analysis last year. Фото, що ви бачите вище, це я з Алою у Тампере, Фінляндії, на зустрічі Європейської асоціації поведінкового аналізу, що сталося минулого року. So let me just say this, because I think I planned for the simultaneous, so I'm probably twice as long as I should be. So I'm going to just kind of go through some of these next slides a little bit quickly, if that's okay. Якщо це не проблема, я трохи швидше пробіжуся наступними слайдами, оскільки я розраховував на одночасний переклад, тому, певно, моя промова трошечки затягується. Okay. If you want to advance one slide on your side. So again, this was the list of barriers pretty much everywhere. So I'm just going to talk very, very briefly about the way that we've addressed these to allow our systems to find solutions for each of these existing barriers here. Отже, ці перепони, вони існували майже в будь-якій локації. Я зараз коротко розповім про те, як ми вирішували кожну з цих проблем для того, щоб подолати наявні бар'єри. The first one was high cost, and we can control costs directly, which I'll show you in just a minute, but we can also set up systems to help control costs indirectly. Перша з проблем – це вартість, і ми можемо впливати на неї безпосередньо. Про це трошечки пізніше, але ми також можемо опосередковано впливати на вартість. So one of the ways that we can help control costs indirectly is by creating competition, essentially, to create what's called a free market economy. Один із таких способів полягає в тому, щоб створити конкуренцію, тобто фактично ринкову економіку. So as an example, if someone has to obtain their educational requirements from just one or two places, those one or two places can control the costs, and they're going to be very high. If we create systems where there's multiple providers, the competition between the providers will drive costs lower. Якщо, скажімо, у нас є тільки одна чи дві організації, які пропонують послуги сертифікації, то вони будуть контролювати ціни, і такі ціни будуть високими. Але якщо ми створюємо конкуренцію, у нас є одразу кілька організацій, конкуруючи між собою, вони тримають ціну на досить низькому рівні. So as an example, and this is a tremendous discount, typical online ABA programs, VCSs, in the US can cost, the low end is $10,000 to $15,000. Отже, типовий приклад, типова програма сертифікації в США може вартувати від 10 до 15 тисяч доларів, і це скоріше нижчий поріг. Some are more expensive, but that is the low end, about $10,000 to $15,000. We have approved content providers that charge either $1,200 or $1,500, ridiculously lower priced than the existing university-based model. Отже, якщо я вже сказав, це мінімум, буває набагато більше, адже 10-15 тисяч у нас є провайдери послуг, які пропонують послуги сертифікації на рівні $1,200-1,500 доларів. Це фантастично низька ціна. So those kind of options create essentially 90% discount from previous educational providers. Тобто порівняно із попередніми провайдерами освітніх послуг, це знижка на рівні близько 90%. IVAO has a mentorship requirement, which we'll talk about momentarily, but we have made the recommendation that the mentorship should be provided for free.
Існує також вимога щодо менторства, про що ми також поговоримо згодом, але ми дійшли висновку, що менторство має бути безкоштовним. There's a saying, and I don't know how well it translates into Ukrainian, but in the US it's called pay it forward. And that is someone helping somebody else. And then that person turns around and helps the next person. And that person turns around and helps the next person. That's what we had in mind with the mentorship. Taking the responsibility of the field and bringing up the next wave of people. So then that group can bring up the wave behind them. And it's a way to give back. При цьому користувалася ідеєю, коли кожна людина фактично платить за наступну, тобто передай іншому, я плачу за тебе, ти заплатиш за іншого і так далі, і так далі. І таким чином ми отримуємо спільноту людей, яка підтягує за собою тих, хто має в цьому потребу. We've also changed the supervision requirements where 50% can be done in groups and can be done remotely, which also increases the number of possible supervisors and also keeps supervision at a lower price. Існує також вимога про супервізію, але при цьому у 50% випадків вона може проводитися у груповому форматі, та також може проводитися віддалено, завдяки чому ми маємо більш доступних супервізорів. So those were some indirect ways that costs were down. The ways that we can control ourselves is by simply having low-cost registration fees. So IBAO has for its registration fee, which includes the exam, $199. There's no retake fee, there's no cancellation fee, there's no registration fee for the exam itself. It's all included in the one price, which includes 2 years of certification. And this is about 3 times as low as the QABA or the BACB was. Тільки що покрили опосередковані способи, в які ми можемо контролювати ціни, але ми також контролюємо вартість сертифікації безпосередньо на своєму рівні. IBA, на відміну від QBA, має дуже низький реєстраційний внесок на рівні $199. При цьому ви не платите за повторний іспит, за скасування іспиту тощо. Весь цикл, який триває приблизно 2 роки, весь сертифікаційний цикл коштує приблизно $199, на відміну від 600. Translations were also a barrier in many locations. So the top list here are the languages in which some or all of the IBAO documents have been translated. You can see that Ukraine is on that list. Свого часу також одним із бар'єрів була відсутність перекладу документації, і списки, які ви бачите тут, це списки мов, на які було перекладено документи IBA. Як ви бачите, українська є серед них. The bottom list of languages are the languages in which the exams are translated. And the ones on the right side in red are the languages that are in development currently. В нижчій частині сторінки ви бачите список мов, на які було перекладено самі матеріали іспиту, і червоним виділено ті мови, переклад на які знаходиться в процесі. Як ви бачите, до них також відноситься українська. So our goal has been to create a system where someone can go to the website, read it in their own language, download documents in their own language, complete the requirements, understand what to do, and take the exam in their own language, so that being a fluent English speaker, writer, test taker is not a prerequisite for being a behavior analyst. Отже, наша мета полягала в тому, щоб людина могла перейти на сайт, відкрити її своєю мовою, ознайомитися з документами своєю мовою, переконатися, що вона відповідає всім вимогам, та здати іспит також своєю мовою. Адже для того, щоб бути поведінковим аналітиком, не обов'язково вільно володіти англійською мовою. So currently, if you go on the IBAO homepage to this downloads section and then scroll down to where it says Ukrainian next to the flag, it will bring you to translated documents in the Ukrainian language, and more are on the way. Отже, якщо ви перейдете на сайт IBAO та зайдете в секцію завантаження Downloads, то поруч із українським прапором ви побачите українську мову. Якщо клікнути на цю опцію, то ви перейдете до розділу із документами українською мовою.
і декілька документів також зараз знаходяться у процесі перекладу. The next slide there shows a couple of those documents that are Ось кілька з тих документів, які вже перекладено. And again, big thanks to Sophie and Ala for the hard work in translation. And I think it's probably fair to say if others want to be involved and help make a difference, please get in contact with them so they can coordinate other efforts in the future. Також дуже дякую Софі та Алі за їхні зусилля із перекладу, та варто зазначити, що якщо ви хочете долучитися до цієї ініціативи, вам варто скоординувати свої зусилля з ними. Real quickly, the examination is one that is done online. It's free. Re-exams are free. There are no test centers. It can be scheduled anytime that you want to take it, and you can take it anywhere you want as long as it's a quiet, kind of austere environment. Отже, ще раз про іспити. Вони проводяться онлайн, проводяться безкоштовно. Повторення також є безкоштовним. У нас немає тестових центрів. Ви фактично можете пройти їх у будь-який час та у будь-якому тихому місці без того, щоб вам хтось заважав. Very quickly, it became apparent very early on that many educational systems are not the same outside of North America as they are in the United States. And we decided to be flexible with this so we don't punish somebody for simply being in an area that has a different educational system. Пробіжуся тут дуже швидко. Дуже швидко ми дізналися, що різні освітні системи мають різні вимоги, і ми просто не хочемо карати людей за те, що вони знаходяться поза межами США, скажімо. Отже, ми вирішили розробити систему, яка буде гнучкою та, скажімо так, агностичною до цих відмінностей в освітніх системах. So there are some countries that have, for instance, a 3-year bachelor's degree. If that country has a 3 years bachelor's degree, we accept that 3 years bachelor's degree as a bachelor's degree. Скажімо, існують країни, де для того, щоб отримати бакалаврський ступень, треба відучитися 3 роки, і якщо йдеться про таку країну, то ми так визнаємо бакалаврат, який тривав 3 роки. So these kind of geographical and cultural considerations are very different, and what makes us flexible and responsive to the needs of people in different areas. Визнання цих географічних та культурних відмінностей дозволяє нам гнучко підходити до потреб людей у різних країнах світу. And then real briefly, the BACB system, with some slight exceptions, required that their educational component come from an institute of higher learning. So it had to come from a college or university. Також дуже швидко тут зупинюся. Система BACB фактично передбачає наявність певної вищої освіти, тобто освіти, яка походить від вищого навчального закладу, як то, скажімо, коледж або університет. So we've changed that system because we've seen firsthand how difficult it is for individuals or small groups to persuade universities to hire faculty, change their course catalogs, and add course sequences. Ми відмовилися від цієї системи, тому що бачили на власні очі, як буває важко і фізичній особі, і організації переконати вищий навчальний заклад у тому, щоб додати якісь нові курси, нову програму, щоб наняти педагогічний склад для цих програм. Universities, generally speaking, are in the business of selling education. And when groups go to the universities and try to persuade them to add an entire new program, the first thing that the universities ask is essentially, what is the market? How many behavior analysts are there? Can we expect to fill seats? Фактично, університети живуть тим, що продають послуги навчання. Отже, коли ти приходиш в університет та пропонуєш відкрити певну програму, перше питання, яке тобі ставлять, це чи є в нас для цього ринок, чи буде в нас попит, чи є достатня кількість поведінкових аналітиків, яким це буде цікаво.
So for instance, in Belgium, where at the time there was one certified behavior analyst, when they tried to create a university program, they just simply couldn't demonstrate to the university that there was a market to sell seats. The entire population of behavior analysts was one person in the entire country. It's difficult. Скажімо, свого часу, коли в Бельгії хотіли запровадити курси підвищення кваліфікації, було дуже важко переконати університет у тому, що для цього є відповідний ринок, тому що на той час у Бельгії був аж один поведінковий аналітик. So we've changed this. So for IBAO, as long as the person presenting the information is well qualified, it doesn't matter to us if they are employed by a university or employed by a service provider organization. Ми відмовилися від цієї системи, якщо людина має відповідну кваліфікацію в цілях IBAO, не має значення, чи вона працює в університеті, чи вона є частиною організації, яка надає відповідні послуги. So our approved content providers can be well-qualified individuals, and they could be service provider organizations who have well-qualified staff. Отже, представники наших затверджених провайдерів матеріалів можуть не бути членами університетського, можуть не бути, вибачте, членами університетського колективу, вони просто є висококваліфікованими фахівцями, здатними надавати ці послуги. And we have three approved content providers that provide the different required educational objectives in the Ukrainian language. We would like to have others because, again, the more provider options that there are, the better it is for people seeking these opportunities. It keeps costs down. It provides incentive to have better programs, and everybody wins. На сьогоднішній день в Україні існує 3 організації, які є затвердженими провайдерами навчальних матеріалів. Ми хотіли б бачити більше таких організацій, тому що за рахунок конкуренції це допомагає знижувати вартість таких матеріалів і також заохочує організації надалі покращувати свої програми. There is no fee, there is no cost related to the approved content provider application. It's free. So if this is something that's interesting to you, I would recommend that you get involved and fill out the application. Для того, щоб зареєструватися в якості провайдера затверджених матеріалів, не потрібно робити жодного реєстраційного внеску. Отже, якщо вам це цікаво, я заохочую вас спробувати. Okay, I'm gonna skip the next I'm going to skip the next slide just so you know. I'm going to say IBAO has slightly more than this now, but 150 approved content providers, 4 in the Ukrainian language, and 135 approved CEU providers, also for providing their training in Ukrainian. Попередній слайд ми пропустили. На сьогоднішній день в IBAO існує 150 провайдерів затверджених матеріалів, із них 4 надають матеріали українською мовою, затверджених провайдерів курсів підвищення кваліфікації 135, і знову таки 4 з них надають матеріали українською. Very briefly, one of the issues with obtaining certification has been finding a BCBA to be the supervisor, because that was the requirement for the BACB. You had to be a BCBA supervisor. And with so few, it just didn't allow people opportunities to obtain supervision with that restriction. Свого часу перепоною на шляху до отримання сертифікації BCBA була необхідність знайти супервізора, який був би відповідно сертифікованим. Через те, що таких супервізорів, в принципі, було дуже мало, це ускладнювало отримання сертифікації. So IBAO has categories of those who can supervise that have certifications and those that can demonstrate that they're behavior analysts without having certifications. У системі IBAO люди, які можуть надавати послуги супервізії, поділяються на тих, хто має відповідні сертифікації, та тих, хто може продемонструвати наявність відповідної кваліфікації без власної сертифікації. So this is a list of the IBA requirements.
There is a master's and a non-master's route. Тут ви бачите список вимог від IBA. Є два варіанти із наявністю ступеня магістра та без такого. Requires 270 hours of required educational objectives, which is the same as 6 college level classes. Необхідною умовою є 271 обов'язкового навчання, що відповідає приблизно 6 університетським курсам. 1,000 hours of practice, 50 hours of supervision. 1000 годин практики та 51 супервізії. 2 candidate skills tests, which are live evaluations of service implementation done by the supervisor of the candidate. 2 тести для оцінки навичок кандидатів, які проводяться у режимі реального часу супервізором і мають на меті підтвердити, що кандидат може надавати послуги відповідного рівня. We have a pre-certification CEU requirement, and the categories are ethical topics, cultural topics, which we are unique in having, supervision, and then also general clinical topics. До сертифікації кандидат знайомиться із певними програмами підвищення кваліфікації, які покривають теми в сфері етики, культури, 2 з них передбачають супервізію та 6 покривають загальні теми в сфері ABA. The exam is 150 items. Again, it's done online, and we also have, for the first 2 years after certification, a mentorship requirement. Іспит складається із 150 завдань, проводиться в онлайн-форматі і протягом перших 2 років після отримання сертифікації передбачено менторство. To maintain certification, there are 24 CEUs required in the 2-year certification cycle. That's 4 in ethics, cultural, and supervision, and 12 in general ABA topics. Для того, щоб сертифікація залишалась чинною протягом 2-річного циклу, передбачено 24 програми підвищення кваліфікації, з яких 12 – це знов-таки загальні теми в сфері ABA. For the IBT, which is the International Behavior Therapist, it requires a high school diploma or equivalent. Для того, щоб отримати сертифікацію міжнародного поведінкового інструктора IBT, необхідно мати диплом про вищу освіту або його еквівалент. A 40-hour training, which is then followed by 300 hours of practice and 10 hours of supervision. Спочатку 40 годин навчання, після чого слідує 300 годин практики та 10 годин супервізії. They also have 2 candidate skills tests, which again are live, basically treatment integrity evaluations of their service delivery. Знов таки проводяться 2 тести для оцінювання навичок кандидата у форматі наживо з метою оцінити якість послуг, які пропонує кандидат. A 75 item exam. Іспит складається із 75 завдань. And just very briefly, again, when we were evaluating what requirements were necessary for this level of certification, we really kind of strongly questioned some of the current requirement or some of the pre-certification requirements for the RBT. Коли ми говоримо про вимоги для того, щоб отримати цю сертифікацію, треба розуміти, як воно порівнюється із вимогами до RBT. So we decided not to copy anything of the RBT. We found it. We know that the RBT and its requirements were created specifically to meet the needs of the U.S. health insurance market. Так і передбачалося, ми навмисно не повторювали вимоги, які застосовуються до RBT, адже RBT пристосовано саме до американської страхової системи. In order to bill insurance companies for ABA services, you have to have an RBT.
Ви маєте мати сертифікат RBT для того, щоб виставляти рахунки страховим компаніям в США. And because there is no opportunity for on-the-job training, you have to be certified before you start your job. Оскільки у вас немає можливості проходити навчання одночасно із роботою, ви маєте швидко отримати сертифікацію перед тим, як розпочинати роботу. So many people get their RBT certification without ever having performed any ABA services and typically without ever having worked with a child with autism. Отже, дуже багато людей отримують свій сертифікат RBT, не маючи жодного досвіду практичної роботи в сфері ABA, та дуже часто вони взагалі не мають досвіду роботи із дітьми з аутизмом. And when we started questioning these requirements, it just seemed increasingly strange that you can literally be certified in a particular area and never having done that area. Коли ми придивилися поближче до цих вимог, то нам здалося дуже дивним, що можна отримати сертифікат у певній сфері, не маючи в ній жодного досвіду. It would be like getting certified in dentistry without ever having been in somebody's mouth, or being certified in auto mechanics without ever having lifted up the hood of a car. This is how ridiculous it seems. Це як отримати сертифікат стоматолога, ніколи не заглянувши людині в рота, або отримати сертифікат автомеханіка, жодного разу навіть не заглянувши під капот машини. Це досить дивно. So the RBT requirements have a practice requirement so that someone who gets certified actually has experience doing this before they're certified. Отже, ідея в тому, щоб якщо людина отримує сертифікацію, вона має мати відповідний досвід у цій сфері. And now I'm skipping ahead like 4 or 5 slides because I'm way behind. So just with respect to ethics, which is extremely important, ethics are contextual. Отже, трохи пропустимо, тому що ми затримуємось, але про етику варто сказати, що її можна розуміти лише в контексті. Ethics, our ethical guidelines are aspirational, which means it is a set of strategies, a set of guidelines that an individual should know and apply to their professional practice. Наше керівництво у сфері етики – це, скоріше, орієнтири, яких слід прагнути. Тобто ми хочемо, щоб людина орієнтувалася на правила та принципи, які ми запровадили у своїй діяльності. It is not a black and white code. It is not a list of things you have to do or can never do. Це не чорно-білий кодекс і не список речей, які ви маєте робити, або в жодному разі не маєте робити. Issues require context and cultural understanding, and the situation needs to be taken into consideration. So the decision that I might make that's ethical in my situation might be slightly different than the decision you make in a similar but different situation. Рішення мають прийматися у контексті з розумінням культури та особливостей ситуації. Отже, рішення, яке я приймаю у певній ситуації, яке є цілком етичним в цій ситуації, в трохи відмінній ситуації може виглядати зовсім по-іншому. So if you want to go ahead a couple slides, one more. I have just 1 or 2 more things to say, and then I'll stop and then just take some questions because I wanted to try to keep this at an hour for everybody. Зараз тільки пара питань, які я покрию, і далі будемо відповідати на питання, тому що хочу, щоб ми вклалися в годину. And also, before I forget to mention it, please feel free to provide the slides to anybody that wants them, or that way the things that I kind of skipped over or went past, that information is available too. Також, звісно, можна розповсюдити слайди для тих, хто хоче подивитися, особливо на ті, які ми пропустили. So here's a map of the world. The purple countries are ones in which we have certification. So it really is a global effort. Отже, на цій мапі ми бачимо пурпурним кольором країни, в яких ми надаємо послуги сертифікації. Тож можна судити про те, що це дійсно
глобальна організація? An international standard is really important because if countries develop their own specific and different training standards, we know that standards change over time. And if all of the standards change over time, it will eventually create differences between the countries that might prevent someone from going from one country to the next to Тут do дуже the same важливо мати job. певний міжнародний стандарт, тому що якщо лишити це кожній країні, то з часом стандарти різних країн будуть розвиватися окремо один від одного, і згодом просто ми дійдемо з ситуації, коли людина не зможе продовжити практику в іншій країні через відмінність стандартів. And a good example of this is in the UK, who has changed their requirements so that I mean I've personally been a behavior analyst for over 20 years, but if I wanted to go to the UK to practice something I've been doing all my life, I would need a year of professional supervision from someone in the UK. Гарним прикладом буде Великобританія, яка нещодавно міняла свої стандарти, і тепер, скажімо, я для того, щоб мати право практикувати в Великобританії, мав би рік проходити супервізію у когось, хто має право практикувати там. So without kind of a global standard that everybody can adhere to, over time, 5 years from now, 10 years from now, the standards in different countries will be so different to prevent working in telehealth, moving from country to country, helping others and around the world. Отже, без певного міжнародного стандарту, а стандарти різних країн будуть з часом змінюватися настільки, що, скажімо, за 5 років звідси ми будемо у ситуації, коли людина не може переміщатися з країни в країну, і ми не зможемо просто допомагати одне одному в професійному плані. And then if you would skip ahead, I think, to, I don't know if you can see the slide number 39, where it says almost certified. Do you see that one? Maybe it's one, yeah. Yes. Okay. IBAO does not require anybody to redo requirements that they have already met. So if someone was attempting to get the BACB certification and did not finish, we will take those requirements as our own, and they only have to finish what they haven't finished already. Отже, IBAO не вимагає від людей повторювати той шлях, який вони вже пройшли на шляху до іншої сертифікації. Скажімо, якщо ви на шляху до BCBA виконали певні вимоги, ми зарахуємо їх, та вам лишається лише допроходити те, чого не вистачає. If someone is already certified, there's a very easy way to add our certifications to join this global ABA community. It's called the edition, either the IBA or IBT edition. Якщо хтось уже має сертифікацію, у нас є варіант, як можна дуже легко додати також нашу сертифікацію для того, щоб мати більш глобальний вибір. Це називається англійською edition. Існує IBA edition та IBT edition. Це такі додаткові сертифікації для тих, хто вже має певну сертифікацію. So typically the registration is $199 for IBA, $99 for IBT, or $49 for either of the editions. Як правило, сертифікація, реєстраційний внесок сертифікації коштує $199, але така додаткова сертифікація коштує $49. Okay, and then yeah, so this is the last two slides, and I almost made my hour, but I'm getting close. So a fantastic announcement that we wanted to make for Ukraine is that IBAO has waived all the registration fees. The registration fees for IBA, the registration fees for IBT, and for the editions. Отже, майже склалися годину. Останні 2 слайди. У нас є фантастична новина для України. IBAO скасовує всі реєстраційні внески на IBA, на IBT і на додаткові права. So if you wanted to join, there is no fee. If you want to register as a candidate, it's totally free. If you have a BCBA and you want to add the IBA, it's totally free.
Отже, якщо ви хочете доєднатися, це нічого вам не коштуватиме. Якщо ви хочете зареєструватись, це безкоштовно. Якщо ви хочете отримати IBA або IBT як додаток, це знов-таки абсолютно безкоштовно. So if you're in Ukraine, that alone meets the requirement. If you were in the Ukraine and then because the war left Ukraine, this also applies to you. If you have refugee status after leaving Ukraine, this also applies to you. Отже, єдиною вимогою фактично є ваше місцезнаходження. Якщо ви знаходитесь в Україні, цього цілком достатньо. Якщо ви залишили територію України через війну і зараз знаходитесь де-інде, це також рахується. І якщо ви внаслідок війни маєте статус біженця, ця пропозиція також поширюється на вас. This is just this is a way for us to support the ABA community there, to make it a little bit easier on everybody who is going through unimaginable hardship, and it's a way to, you know, to have us support you and keep you you know, keep you at the front of the conversation, and hopefully, you know, support you as you continue to build up the ABA community there, and if you're not there anymore, when you get back. В такий спосіб ми хочемо підтримати нашу ABA-спільноту та трохи полегшити життя тим, хто змушений стикатися із надзвичайними складнощами, а також допомогти вам завжди лишатися в контексті для того, щоб продовжувати розбудовувати свою спільноту або робити це потім після повернення. The idea behind this and the acknowledgement and thanks really go to Sophie Ganovich and Alan Moskalets on the Professional Advisory Board. They recognize this need. IBAO very supportive of this, but they're responsible and deserve the thanks for this one. They are going to email the membership of the Ukrainian Association of Behavior Analysis and the Board of Behavioral Analysis in Ukraine, and make sure that these details are known to them. За цю ініціативу дякуємо Софії Ганевич та Алі Москалець і загалом професійній консультаційній раді. Це є можливим саме завдяки їхнім зусиллям. Вони також вишлють необхідну інформацію з приводу членів Української асоціації поведінкових аналітиків та Української ради поведінкових аналітиків. So if you have any questions, I know we've gone slightly long. If you have any questions, I'm happy to answer them. But if you have any questions after today, please feel free to email this info at email, and we'll answer them directly if we can. If not, we'll consult with Sophie or Al for clarification. Again, we're here to support you. We want to help you to continue to grow ABA and maintain your sense of community in the global ABA world. Якщо після сьогодні у вас лишиться питання, хоча я залюбки відповім на ваші питання зараз, ви можете завжди адресувати їх на пошту IBO, яка починається з інфо, і ми або безпосередньо надамо вам відповідь, або зробимо це через Софі та Аллу. В такий спосіб, знов-таки, ми хочемо надати вам підтримку та допомогти вам зберегти почуття єдності професійної спільноти у великому міжнародному контексті. So let me just say, first of all, again, thank you. Thank you for your time. It's important. And apologies for kind of rushing through this a little bit. I wanted to try to keep it brief, but in doing so, I know I had to rush. So but I would love to answer any questions about any of these details that people have. Перш за все, дуже дякую за ваш час і вибачаюся за певний поспіх, тому що мені дуже хотілося вкласти у часовий ліміт. Я знаю, що вийшло трохи стисло, але я залюбки відповім на ваші питання. Michael, thank you very much for your clear explanation and for your time and for your fantastic proposal for Ukrainian Association of Behavior Analysts. You're welcome. Thank you. Дякую, Майкл, за дуже гарну
роз'яснення і за неймовірну пропозицію для членів Української асоціації поведінкових аналітиків. Ми маємо декілька питань. If you have a time to answer for 2 questions. Yeah, of course. I'm all yours. Аня, будь ласка, ви зможете перекласти, там є декілька питань. Так. Так, чи можна мати супервізора BCBA, якщо сертифікуєшся? І от перед цим ще Оксана Букач питала, якщо вже є IBA, які вимоги треба виконати, щоб стати провайдером IBAO? Okay, so if you already have an IBA certificate, what are the requirements to become a provider for IBAO? That is the requirement. Anybody that currently has the IBA can become an approved content provider. Якщо ви маєте сертифікацію IBA, то ви вже можете стати затвердженим провайдером матеріалів. And we also had another question. Can you have a supervisor who has BCBA if you're going for an IBAO certification? Yes, you can. In the documents, there are 5 different categories. Being an IBA is one category. Being a certified behavior analyst from another organization, which would include the BCBA, is another category. And then there's actually 3 more where certifications are not required. Так, Мовчу. це нормально. Так, це можливо. У нас існує 5 категорій супервізорів. Одна з цих категорій – це супервізор, який є членом організації, окрім IBAO, до чого відноситься також BCBA. У Марії є друге питання, яке стосується розробки курсів Української Асоціації поведінкових аналітиків. Чи буде підготовка, розробка екзамену з сертифікації? Так, буде, але згодом після того, як будуть розроблені кваліфікаційні стандарти. Третє питання до Майкла. Okay, so we have another question. So does the website already have, or will it have, the list of all the requirements in Ukrainian to be certified by IBAO? I know for sure that the current list has all the requirements for IBT. I'm going to default to Ala and Sophie. I think all the requirements for IBA have been translated and they are in the hands of Hillary, correct, to add the graphics and get posted. Is that? Yeah, I mean, they're so very nearly there. All the IBT stuff is up. The IBA isn't. So but it's I'm sorry. Yeah. days or hours, I think, away. So the IBT is there already. The IBA is close. If whoever is asking wants to access those documents in other languages, there are other languages that are out there that they might be able to access as well. Отже, для IBT такі вимоги вже є в повному обсязі, для IBA вони ще в процесі, але це питання кількох плюс-мінус днів. Також є інші мови, які можуть вам допомогти, тому що, в принципі, вся документація є перекладена наразі. Так, і четверте питання. Зараз я навчаюсь, буду отримувати PhD. Чи це має вагу для IBO? Наскільки я зрозуміла, то немає різниці, чи ти магістр, чи ти доктор наук для отримання сертифікації в IBO. Чи є права? So the question is, if the person is studying for their PhD, does it have any bearing on their IBAO certification? Is it any advantage over having a master's degree? And is the assumption right that it does not matter which degree you have? Yes, the short answer is it has no bearing.
and here's why. The BACB has the BCBA and they have the BCBA-D. There is absolutely no difference between those two with respect to how much ABA education is required. Якщо коротко, то ні, це не має значення. Якщо ми беремо BCBA, то там виділяють також BCBA-D, і єдина різниця, вона пов'язана саме зі ступенем, тобто жодної різниці у обсязі знань або освіти в сфері ABA там немає. So if you have a master's degree and a BCBA, or you have a doctorate degree and a BCBA, the requirements are exactly the same with respect to applied behavior analysis. Отже, якщо брати BCBA, то незалежно від того, чи ви маєте ступінь магістра чи докторську ступень, вимоги будуть рівно такі самі в сфері ABA. Okay, thank you very much for your answer. And one more time, thank you very much for your time. And I think we can finish our meeting. Will work, and I hope that this meeting and this perfect explanation will help to join us and the Ukrainian Association of Behavior Analysts and IBO and move on. So Perfect. Thank you again. Thanks for your time, everybody. Thank you for organizing this and the opportunity. If people have questions after this, please feel free to reach out. And we'll take care of it. Анна, велика подяка вам за дуже гарний переклад і за ваш час. Тож, наша зустріч буде опублікована і на нашому сайті, і на нашій сторінці у Facebook. Тож, ті, хто не встиг долучитися до нас або з якихось причин не зміг долучитися, то зможуть отримати ці матеріали, цю інформацію згодом. Дякую усім і до нових зустрічей. Будемо працювати.